Олександр, Олександр, этот город наш с тобою. Коли бачу просто знайомого з ім'ям Олександр, мені завжди ця пісня згадується. Радянська пісня. Ми з тобою знайомі вже ж давно, коріша, можна сказати. Я думаю, як тебе, як представити? Журналіст, телеведучий і, не побоюсь цього слова, медіа-експерт. Блін, мене мамка так не хвалить, як ти, Ярик, мені все кореша. Подобається. Медіа-експерт Олександр Крунін. Я думаю, послужити. За це треба підняти тост. Знаєш. Боже. Дивись, ми вирішили започаткувати такий подкаст, зараз модне слово, подкаст, і назвати його «Про ймовірну оцінку перспектив Полтави». Хороша назва, перспективна. На відміну від перспектив самої Полтави, назва дуже перспективна. Концепція в нас така, концепшн. Беремо якусь срачову тему і методом жеребу вибираємо, хто за зраду, хто за перемогу. Що сьогодні в нас? Сьогодні в нас тема дуже, дуже актуальна, яка вже всіх з**ла просто в Фейсбуці. Її не обговорював хіба що мертвий потиканий єнот, напевно. Тема, вгадай? Прапори. Майже, майже. Прирічковий. Прирічковий. Yes, прирічковий. У нас є конверти, Юля підготувала. Ми зараз їх якось треба помішати, там якось... Давай, мішай, ти на права господаря, а потім я вже там якийсь виберу. І ти ще теж помішай, щоб наверняка. Хоча все одно. Так, я собі оцей примітив. Давай, бери. Так, що пише? Чого таке дрібненьке? Так, блін, так. Це значить, я проти забудови, правильно? Ну, виходить, а мене за. Йома, мене я завжди забув. За. Ну, добре. Окей, як скажеш. За. Хто починає? Давай ти. На право гостя. Білі починають і виграють. Білі починають і виграють. А що ж проти забудови? Ну, моя внутрішня громадська активістка або активіст кричить мені, що це ж має бути зона для полтавців. Зона для вигулу полтавців. Де їм ще побродити по засраним кущам, по хащам? Де їм можна нахитися з берега прямо в воду? Де подивитися, як собачка сере? Зона, ну, мені здається, що ну, якби за зелену зону і проти забудови. Ну дивись, забудова, да? Це в нас робочі місця. Тому що за робочі місця однозначно. Будівельники наші, вони будують, отримують зарплату, плюс. Ну, ти знаєш, зразу тут, як сказав би один місцевий активіст Ігор Головатий, Іващенко забудує, ну, не годиться ж нікуди. Тому, в принципі, ну, забудова... Так там же не Іващенко будує. А Головатого ти блоги читав? Каже, Іващенко вже провів розслідування, ДБР, НАБУ підключене, вже все, вже виїхали СБУ в бік Садового. Тому. Свої... Так, жерела, я думаю, да, нам такі не снились. Мені треба тепер бити твій аргумент. Не чимось, не або інше. Чимось проти забудови. Або бити. Ну, а що ти можеш сказати проти робочих місць? Ну, робочі місця ж будуть? Будуть. А якщо в конвертах будуть платити? І що тоді? Все одно ж в економіку, все одно зарплата, все одно полтавцям, все одно вони будуть в магазин ходити купувати щось там, дружині давати, там, дітям давати, все одно кошти куруються тут. А якщо каналізацію виведуть прямо в Ворсклу? Там і так хер покупаєшся, бо можеш задихнутися, а потім ще й струби буде текти. Це насправді може бути в плюс, тому що є теорія, що це ж буде елітне житло, лакшері. І значить, може, будуть домовленості з водоканалом, що там зроблять нормальний колектор, відремонтують і... А якщо по безпреділу підуть, забудують все прямо і в воду сваї поставлять і стоятиме, щоб міряли з балконів люди. Я дивлюсь за себе. Я останній раз на Прирічковому парку був, ще в університеті групою виходило туди гуляти, типу жарити шашлик. Ну, що я можу сказати? Ми купались прямо то в цій Ворскли. Там ні заходів нема, через очерету то залазили туди і купались. Ну, знаєш, такий, як на студентські роки, може, відпочинок норм, ну, такий сумнівний, знаєш, я б не сказав, що це прям, от, зараз Мекка Полтави по відпочинку. Забудовник обіцяє, що там кілька сот метрів зроблять набережну. А хто його знає, може, брешуть, ну, сказати все можуть, ну, якщо слухай, брешуть. Більше забудують шансів, що зроблять це забудовники, які обіцяють, ніж що це зробить міська влада, тому що 20 років цієї набережної не було, і ще 20 її там не буде. Це я тобі гарантію даю. Ніхто ту набережну робити не буде. Ну яка набережна, слухай, у нас ця дорога в провалах. Ну а що ж, якщо забудують, куди ходити активістам піаритись? Особливо перед місцевими виборами. Так, можна в зеленій зоні. Там є. Картинка мені хороша. Залишають. А так, що? Частину ж залишають. А піаритись треба так, щоб картинка була. Частина не годиться, треба, щоб все і зразу. Періодично треба нагадувати глядачам і слухачам, щоб вони підписувались на наш канал. Повністю що згоден. Що у нас?
друзі, підписуйтесь, знатимете більше, глибше і цінніше. О, якраз ти сказав, і третій – за любов. За любов. За любов до вашого проєкту, виражену в лайках, поширеннях і коментарях. І коментарях. З Іллею Володимировичем. І я просто думаю, чому у вас два Іллі Володимировича і обидва волохаті, він же наче бриє голову. Можливо, це юні роки чи як? Насправді ми ще не давали їм імена. Ми думаємо, що нам допоможуть глядачі наші. Так, дивись. Ну ще який плюс. Житло ж буде елітне, правильно? Елітне. А хто його знає? Та ну елітне, ну слухай, ну в нас всі новобудови, вони так чи інакше елітні. Тому от зроблять місця для відпочинку. Ну плюс, от зараз всі кричать, прирічковий парк, прирічковий. Що там є в тому прирічковому парку? Ну крім дерев. Гівно ну, собаче ну, під деревом. Ну інколи прибирають. Думаю, що вони зроблять якісь там місця для відпочинку. Там, можливо, столики, якісь сміттєві баки поставлять додаткові, якісь доріжки, можливо. Не знаю, ну у мене крайній аргумент, це вже я з козирів зайду 100%. Там є лазня, причому я читав недавно на одному інтернет-виданні, що вона незаконно стоїть. Але туди навіть я ходив кілька разів, скільки людей поважних там перебувало, її ж тепер знесуть. Де нормальним поважним людям поїхатися і стрибнути в басейн? Ну що тепер? Ну, що думаю, їм квартири викуповувати чи що? Зелена зона ще є, де потренуватися, там якийсь майданчик футбольний. Він далеко від туристу, а біля туристу є корти. Питання, от, чи ти б хотів ходити по облагородженій території, знаєш, по дорожках асфальтованих, там, де є урни, чи ти хотів би ходити так, як є? Тому що так, як є, по факту, так і буде залишатися, якщо там ніхто не буде нічого будувати. Тобто так просто буде залишатися. Ну так, як я проти забудови. Ну ти то проти забудови. Так, як мене карта випала проти забудови, то звісно, єднання з природою. Птички в'ють гніздечка, собачки хезають під дерева. Нехай так і залишається. Знаєш, мені подобається, як в нас часом опозиція, різна опозиція, там активісти, вони кажуть, так там же ж краще там побудувати набережну, там, чи ще щось. А хто його будувати буде? Хто? Ну краще побудувати. Може космодром краще побудувати. Хто буде будувати? Хтось. Ну, знаєш, абстрактно. До речі, хто? Можна дельфінарій було б десь там збоку поставити. Тобто, якраз би вони з Ворскли випірнували і в басейн занирювали. Було б круто. Зрозуміло, що забудовник, як компенсація за те, що він там будує будинки, він там готовий побудувати набережну, там, облагородити територію. Да, це такий своєрідний бартер. Так? Тим паче цю землю ми виділили ще 10 років тому. Тоді це нікого не цікавило. І Спортлайф, який повинен був будуватись там, насправді він міг цілком бути там. Я не проти тих людей, які, ну, принципова позиція. І політики, якщо політика принципова позиція, а коли політик спочатку каже, в принципі, норма, потім він каже, ні, це не норма, типа, це вже, коли він при владі, він каже, це норма, коли він не при владі, він каже, це не норма, а ти тоді кажеш, ну йо-майо, ну ти не, хто ти такий? Це правильно, це неправильно. Це неправильно. Ти просто ну чому, або просто ну, хорошо на карту впало. Ну. І воно ж, коли все намішано, з одного боку, просто люди, які б дійсно проти забудови, з іншого боку, політики, які ще вчора були за, сьогодні проти, і от воно все, і ти, знаєш, ти когось одного якби підтримуєш більшу позицію, інших категорично не підтримуєш, і все воно намішане. І в підсумку немає ні забудов, ні прирічкового, ні набережної, ні фіга нема. У мене один висновок напрошується, чому то краще б кадетський відремонтували. Так, і саме з такою футболку з таким написом ми і подаруємо, розіграємо. Подаруємо переможцю конкурсу футболку, краще б кадетські відремонтували. Ну вони ж треба, глядачі ж повинні щось зробити, знаєш, це ж не просто так, на футболку. Думаємо, от хай напишуть саме смішний коментар, от смішний коментар, або за забудову парку, або проти забудову парку, але він повинен бути от коментар саме прикольний і смішний. І один саме крутий коментар на твою точку зору ти обираєш, і ми тій людині даруємо футболку. А інший коментар, ті, хто найбільше лайків набере коментар, от тому ми теж подаруємо, дві футболки подаруємо, тобто в конкурсі буде два переможці. А скільки триває, скільки часу у людей, щоб залишити коментар? Я думаю, тиждень, дамо їм там тиждень. Або дні. А якщо я сам напишу комент, сам собі залайкаю ні, і сам оберу? Так не можна, конфлікт інтересів, ти ж не Олександр Федорович, тут слухай, не ти ж не можеш так. Я то Олександр, ну не Федорович, ну, не Федорович ні так. За статусом, ні за побатькою. Тому тобі так не можна. Я просто думаю, дивись, от постійно кажуть, Це Мамай, там забудова, Мамай. Думаю, просто де Мамай, де забудова. Ну, звісно, це дозволяли там забудовувати при ММЮ, зрозуміло. Але
Ну, по факту, це більше не проти Мамая вже йде кампанія, а проти самих забудовників. Тому що, ну, Мамай вже все, він вже виділив свій час землю, все, в нього, він, якби, це проблема вже не його. Ну, знаєш, Конофедорович надбав за дві неповних каденції таку репутацію, що в нас уже так середньостатистична думка, що все херове – це Мамай, а все, що хороше – це вже хтось інший. Тому привид Мамая літа на Прирічковим, над Прирічковим парком, але настільки сильно. Ну, мені здається, без Федоровича ніде не освятиться, раз уже він керівник міста, а Андрій Карпов – його вірний Санчо Панса. Без цих двох не освятили. Ти не можеш, щоб Карпова не пізнутися. Ну, просто це ж це найбільший патріот, ну, найбільший патріот галактики – це гетьман Сивочолий. А його оці всі посіпаки – це на другому місці. Тобто, і люди такі патріоти, що аж Зілею Кивою нормально сидять в міській раді. Тому очевидно, що... Нічого лічного, це політика, знаєш. Бізнес, я думаю, так. Да. Тут бізнес, в принципі. Тут же ж головне, в мене ж нема претензій до пана Карпова за те, що він, наприклад, в коаліції. Ну, це ж нічого особистого, ти сам сказав. Тут головне моє побажання, заповідь для таких людей – не піди. Якщо ти вже кажеш, що ти суперпатріот, будь суперпатріотом. А якщо ти не готовий бути суперпатріотом, так і не піди. От і все. А там воно само якось розрулиться. Але дивись, яка ситуація виходить. Виходить, що от Прирічковий умовно приходив захищати саме Карпов. Да, там Карпов. І виходить така ситуація, що при тому, що землю виділяв Мамай, ну там ще при Мамаю, всі камні летять саме на ЄС, тому що на Карпова, тому що він приходить якби пояснювати, що це добре. А Федорович якби ні при чому, знаєш, типу, якби він взагалі цю тему майже не коментує, ну, він взагалі не коментує цю тему, це там його команда там якось намагається це періодично там говорити. А так ні, все нормально. Ну, знайшов собі нормальний громовідвід. Федорович завжди в своєму стилі виходить, в тіні. Що таке, знаєш, щоб трішечки осаджують. Каденція Федоровича довга, так що побачимо. Не факт. Ну, як то кажуть, так. Слухай, зараз ти бачиш, як активно саджають всіх там, чи справи заводять. Завтра РНБО сяде і скаже, що Олександр Мамай – загроза національній безпеці. Все. І Світанкову оточує Нацгвардія. І все. Ну, для початку, ти думаєш, таке неможливо? Треба почати з заступника голови Подільської райради Бойка, який носив будьонівку, а потім вже хай до Мамая добирається. То дрібні сошки, вони нікому не цікаві. А завжди дрібних брали за жопу. Верхи десь сиділи, спостерігали. Дуже дрібні, так зараз же епоха змін. Епоха змін, розумієш? Ну, в принципі, це ж яка... Зміниш. Можна зарахувати третю весну, можливо, сажати будуть. Зміни. Сподіваюся. Тому я просто не був би таким категоричним, що зараз все спокійно, і там і мери, і не тільки Мама, і інші мери, що будуть нам досиджувати. Ну, давай по-чесному, ти вважаєш, що це політичне все-таки питання, от саме в Прирічковому? Я думаю, так. Ну, ходять же політики туди, ходять, піаряться, розказують один за один проти. Тут, ну, все, що будь-яке скандальне питання міста, воно так чи інакше інтегроване в політику. Слухай, давай підіб'ємо так. От ти свої аргументи, а я свої. По-перше, активістам ніде піаритись, собачку ніде вигуляти. По-друге, лазню знесуть, трактись ніде, найдостойнішим людям міста. І по-третє, можуть не зробити набережну, просто побудують, та ще й каналізацію виведуть у Ворслу. І так було засрано, а так буде прямо зовсім по саму Маківку. Ну, тому я проти. Дивись, мої аргументи. Собак то будуть де вигулювати? Там же ж лишається цей парк. Робочі місця? Набережно, можливо, зроблять. Не точно, але, ну, обіцяють принаймні. Що в нас тоді по аргументах? В нас нічия чи хтось переміг? Слухай, як нас, я за те, що в нас немає переможців, переможених. Люди самі повинні визначатись там для себе. Можливо, у людей будуть свої аргументи, вони ще їх допишуть. Хтось там почує щось нове від нас. Але головне, що ви знаєш, що ми от не шукаємо крайню або зраду, або перемогу. Ми намагаємось якось з усіх сторін питання розкрити. Ну, принаймні, на нашому рівні. З тієї інформації, яка нам відома. Ну, не знаю, я як начитаюся інтернет-видань, я боюсь, що Іващенко все захопить, все забудує. І спалить те, що залишилося. Я переймаюся, якщо чесно. Не знаю, як ти. Я думаю, що наші експерти в коментарях обов'язково напишуть всю правду. Всю. І про Іващенка, і про тебе, і про мене, і про Іллю Володимировича. Ну, слухай, я казав, щоб підписувались. Тепер треба, щоб і ти сказав, щоб підписувались. Ну, щоб не тільки я казав. Я думаю, обов'язково треба, щоб підписувались, тому що, ну, де ви ще послухаєте чуваків, які з пивом кричать про полтавську політику, і при чому намагаються робити це без купюр. Підписуйтесь, і футболку можете виграти за коментарі. Теж круто.
Дивись, ну по результатам нашого діалогу виходить, що Прирічковий – це з**пісь. Єдиний, хто може в нашій компанії це сказати, що ні, це лише глядачі. Тому що ми ж з тобою не експерти, всі експерти зазвичай в коментарях. І ні, от вони якраз кажуть, так слухай, і буде. Ну ми ж не претендуємо на експертність. Так я ж кажу так, щоб люди експертно це... пояснили, хто за, хто проти, що до чого. І як каже наш спільний знайомий, шкода, що ми його знаємо, він нас ні, Юрій Дудь. Прирічковий з**пісь. Хай так і буде. Так, давай Сірику цю карту скидай. Чи хто там ще? А там ще Полтава Трансбут теж. Це ж, там же дві компанії. Полтава Трансбут і Сірик окремо там якось. Так, що мені треба зробити? Кидай картку в приват, хай скидають гроші. Ага, за це ти думаєш? Ну, а за що ще? Так чекай, така Іващенко. Іващенко хай мені скидає. А, ні, навпаки. Хай Іващенко тобі, ти ж проти. А Сірик мені, я за. Отак розійдеться. Ну, а там же, дивлячись, тільки на карту зайде, я можу бути за, ти проти. О, ну, все ж залежить від кількості нулів і цифр на початку. Наші слухачі, вони ж не просто пасивні слухачі, знаєш. Вони можуть бути активними слухачами. Вони можуть самі пропонувати тему, яку ми будемо обговорювати, навіть гостей можуть пропонувати. Друзі, пропонуйте в коментарях тему і гостей наших майбутніх випусків. І не хвості тих гостей, що вже були, наприклад, мене. Так, не, я буду контролювати, щоб цього не було. Ну, або хвості, але якось обґрунтовано, не просто типі, чи якось. Ну, обґрунтуйте тоді. Експертно, експертно. Так, завжди ми ж за експертність. І наостанок хочеться сказати нашим глядачам, що кохайте і будьте коханими. Мій син колись образився на мене з дружиною, він написав мені такого листа. І там було так написано, я зацитую, як це було, «Прощай, пока». Ну, тобто, прощай, пока. Тому тим, хто дивиться випуск, прощай, ми не кажемо, а пока й до нових зустрічей, я думаю, 100%. Дякую, що дивились. Yes. Дякую, що запросили. Yes. Я думаю, ми ще тебе запрошуємо не раз. Запрошуємо. Запросимо. Ілля Володимирович, ми самі все чули. Запросимо тебе не раз. Ну, за пілот.